початком нового робочого тижня я вкотре радий вітати вас, наші шановні телеглядачі. І ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Ну і сьогодні, 6 червня, журналісти України відзначають своє професійне свято. І нині, коли наша країна живе в умовах повномасштабного вторгнення Росії, робота журналістів має особливе значення, оскільки агресор веде війну не лише на суші, морі та в повітрі, а й на інформаційному фронті, поширюючи численні фейки. Завдяки журналістам українці та світова спільнота можуть дізнатися достовірну інформацію про військові злочини, які скоюють окупанти. І, на жаль, за даними Національної спілки журналістів України, російські загарбники вже вбили 32 працівників ЗМІ. Серед них журналісти, фотокореспонденти та відеооператори, убиті під час виконання професійних обов'язків чи захисту нашої держави у лавах ЗСУ, а також медійники, які стали цивільними жертвами російської війни. Зокрема, виконуючи свої професійні обов'язки, загинули 8 журналістів, 3 українських та 5 іноземних, 2 жінки та 6 чоловіків. І це ще раз підтверджує те, що російський ворог воює не лише проти наших збройних сил, а й проти правди, яку ми щодня доносимо до нашої аудиторії. Відтак цього дня всім нашим колегам і українцям загалом хочеться побажати в першу чергу саме миру на нашій землі. Ну а я нагадую, колектив нашої телекомпанії стояв і стоїть на своїй інформаційній варті, тримає свій інформаційний фронт, аби ви завжди були в курсі всіх важливих подій. У будні дні ми тричі на день виходимо в ефір о 12, 18 та о 20.40. І ми вже готові повідомити вам всі головні новини дня сьогоднішнього. Доброго дня всім. Минулі вихідні в Кременчуці та Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Дуже добре, що не було зафіксовано жодного ракетного обстрілу. Але в той же час, за повідомленням голови військової адміністрації Полтавської області Дмитра Луніна, було зазначено, що на території Полтавської області збито одну ракету. Тому, будь ласка, будьте обережні, коли лунає повітряна тривога, проходьте до самого ближчого сховища і чекайте на закінчення повітряної тривоги. Щодо оперативної ситуації в місті Кременчуці та районі за ці вихідні. В п'ятницю, суботу надзвичайних подій, які б носили резонансний характер, зафіксовано не було. Було зафіксовано 4 випадки відносно осіб, які зберігали наркотичні засоби. І зафіксовано в п'ятницю 2 факти вождіння автомобіля в нетверезому стані, в суботу 1. От неділя виявилася більш бурхлива на такі події. І за неділю, за вчорашній день, зафіксовано 8 фактів вождіння автомобіля в нетверезому стані. Зараз матеріали розглядаються поліцією і вирішується питання щодо подальшої долі транспортних засобів. Також зафіксовано за останню добу 3 випадки зберігання наркотичних засобів. По цим фактам порушено кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Пожеж, які б носили резонансний характер за вихідні дні, на території Кременчуцького району не зафіксовано. Солі великих перебоїв в мережах міста не зафіксовано. Середня ціна на сіль вона виросла. Держпродслужба спостерігає за ціноутворенням. В цьому виді, в цьому сегменті продуктів також вони мають на це доручення. І на даний час сіль в торгових мережах міста Кременчуга є. Зараз наближаються періоди літневих заготовок. Консервація. І це просто створюється штучний ажіотаж. Таких продуктів, дефіциту тих продуктів у нас не спостерігається. Навіть були деякі перебої з солі, коли пропали одні поставщики солі. Але сіль в торгових мережах міста і району є. Так само ацет і сода також в торгових мережах є. Закупляти масово їх не треба. Дефіциту цих продуктів взагалі не спостерігається. Розкажіть, будь ласка, ситуацію щодо транспортних перевезень на регулярних і нерегулярних маршрутах нашого району. Коли обговорювали питання ціноутворення проїзду в Кременчуцькому районі, потім обговорювали питання проїзду в місті Кременчуці, як і в інших населених пунктах, де їздить, в містах їздить комунальний транспорт, в більшості своїй, ви знаєте, за межами міста приватний транспорт, в більшості своїй, то ціноутворення мало
місце виключно не з метою, щоб перевізники, наприклад, отримували прибуток, а то для того, щоб це була справедлива ціна і перевізники мали можливість працювати і забезпечувати таку послугу людей. Тому скарги надходили тільки на те, що округляють якісь суми проїзду. Там, де він повинен 17 гривень бути, 20 гривень брали. Ми створили гарячу лінію. Гаряча лінія працює, дуже багато дзвінків, і такі всі питання в режимі онлайн вирішуються. Перевізники також можуть сказати, що регулюють ще й самостійно насиченість цього чи іншого маршруту. Ну, поки що у нас літній період, поки що у нас, скажімо так, великих або взагалі проблеми щодо ненасиченості людьми того чи іншого маршруту взагалі не існує. Існують навіть потреби в додаткових нерегулярних, створенні додаткових нерегулярних маршрутів, для забезпечити, щоб забезпечити людей добратися до того чи іншого дачного кооператива. Отакі питання ще розглядаються. Це в сторону Власовки Кривоградської області, туди нерегулярні маршрути мали місце ходити, в більшості своїй. В Манжелію ходять регулярні рейси, Ламане, Манжелія, Глобина, Гарадівськ, туди ходять регулярні рейси. В сторону Горішніх Плавень також їздять регулярні рейси, і люди, які хочуть попасти в свої дачні кооперативи і дачні участки, вони мають таку змогу. Чи дослухалися представники громад до вашої рекомендації щодо економії коштів, зокрема про таке, як косіння трави? Це ж не, скажімо так, це ж не явна, наприклад, така рекомендація була. Це як приклад просто був. Що в зв'язку з тими перебоями, які в нас були в енергопостачанні, в тому числі дізельного, пального і бензину, це просто було як рекомендаційний захід. Це не обов'язково може бути косіння трави. Чи керівник громади вправі вирішувати самостійно, де вони зможуть зекономити ті чи інші кошти. Основне завдання було наше, щоб керівники громад донесли до людей, що вони будуть робити, щоб люди розуміли, яка відбувається робота в громаді. Оце основний меседж був. Приходили у п'ятницю до вас представники заводу коліс. Ну, в п'ятницю військова адміністрація отримала листа від представників, можна сказати, колісного заводу, а саме підприємство «Обід», що там не в повному обсязі виплачується заробітна плата. Зараз цей лист вивчається, обставини вивчаються. Про прийняте рішення я вас повідомлю. Також хотілося б повідомити, що завтра о 12-й годині відбудеться технологічний вибух на Єристовському гірничо-збагачувальному комбінаті. Вибух пов'язаний з проведенням планових робіт цього підприємства. Хотілося б також згадати, що сьогодні ми відмічаємо День журналіста України. Тому хотілося б привітати і побажати міцного здоров'я всім нашим журналістам, які висвітлюють наші події, які висвітлюють ситуацію на фронті, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я доносять до нас ту інформацію, яка дає нам надію на майбутнє наші перемоги. Тому зі святом вас, бережіть себе. І пам'ятайте, від того, наскільки ви об'єктивно подаєте інформацію, залежить доля не тільки наша, а й наших всіх рідних. Тому порядності вам, чесності і вірності, і відданості своїй роботі. Зі святом! Саме сьогодні, 6 червня, телекомпанія «Візит» і Кременчуцька районна військова адміністрація підписують меморандум про співпрацю між нашими колективами. Я гадаю, це буде тільки на користь усій нашій громаді. Однозначно, це буде на користь громаді. Так. Підписуємо. Щоб журналісти мали можливість правдиво, своєчасно. Дякую. Доброго дня, ми з України. Кременчук на зв'язку. Друзі, сьогодні професійне свято у наших друзів, у наших партнерів. І саме сьогодні ми прийшли їх привітати з Днем журналістики. Весь волонтерський рух, він також залежить від журналістів, від ЗМІ, котрі освіщають нашу діяльність. Також це і коли ми робимо збори або збираємо там на тепловізори, або на автомобілі, або ще на щось, або коли нам треба відшити ті ж самі підсумки, ми шукаємо
дівчат-швачок. Тобто це ми робимо спільно з вами, і я дуже вдячний, що ви такі є. От, я дуже радий бачити улыбки на ваших лицях. І дякую вам, друзі. Дякую. Да. Слава Україні! Героям слава! Як інформує у своєму щоденному звіті міський голова, за минулу добу до центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 13 осіб. Усіх було розселено. Всього з початку війни до цього центру звернулося 13 947 осіб. Станом вже на ранок сьогоднішній в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб за місцем проживання у Кременчуці зареєстровано 23 062 такі особи. До того ж, від початку війни кременчужанами було безоплатно надано дах над головою для 3578 внутрішньо переміщених осіб. Крім того, як стверджує міський голова у своєму звіті, від початку війни внутрішньо переміщеним особам та мешканцям міста було видано 21 248 продуктових наборів. Якщо у вас виникла потреба в отриманні такої допомоги, звертайтесь на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук» за телефоном 0800 33 22 21. Серед іншого, 43 постраждалих від війни цивільних осіб за минулу добу прибули на лікування до міських закладів охорони здоров'я. Крім того, завчора у Кременчуці народилося двоє немовлят, у тому числі одне у родині переселенців. Ну і сьогодні на міські маршрути виїхали 41 тролейбус, 8 комунальних автобусів та 112 автобусів приватних перевізників. Традиційно інформують ситуацію на Полтавщині і обласні поліціянти. Так, за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили більше ніж 640 транспортних засобів та понад 1600 підозрілих осіб.